27 березня. Доповідаю коротенько про стан справ. У нас все тихо, мирно, спокійно. За ніч було декілька повітряних тривог, а в іншому все гаразд. Все працює, об'єкти критичної інфраструктури працюють. Хотів би також нагадати, що у нас з післязавтрашнього вже дня повноцінно відновлює роботу своя міграційна служба, чи наша місцева, вірніше. Ми далі займаємося наданням гуманітарної допомоги для тимчасово переміщених осіб. Всі можуть звертатися в управління соціального захисту. Це для гостей нашого міста, нагадую. Це управління соціального захисту працює кожного дня по плаваючому графіку. Ми зареєструємо осіб, ви можете звертатися за допомогою. Ну і сьогодні ми перейшли, вся Україна перейшла на літній час, тому нагадую всім про перехід на літній час. І інші комунальні підприємства у нас працюють: водопостачання, водовідведення, теплопостачання. Сьогодні значно похолодало, ми вже задумувались про закінчення опалювального сезону, але на сьогодні ми опалювальний сезон не закінчуємо. В садочках, в школах ми притушили опалення, опалення сьогодні немає. В інших установах і житлових будинках опалення сьогодні є, і поки що ми стабільно йдемо до закінчення опалювального сезону. Традиційно хочу звернутися до мешканців міста про оплату комунальних послуг, тому що нам потрібно заплатити і за газ, і за електропостачання, і за інші послуги. Я розумію, що тяжкі часи, але ж потрібно за комунальні послуги сплачувати. Про дізель-потяги, якщо на 6 ранку і квитків на них не можна купити заздалегідь, як людини в комендантську годину добратися до нього? В комендантську годину ми домовилися з комендантом, що служба ВСП, якщо людина їде дійсно на залізничний вокзал, якщо людина їде на дизель-потяг, він просто представляється, подає документи і, я думаю, не буде виникати питань. Якщо людина, звичайно, просто тиняється по місту, то тоді виникають питання. А о 6 годині ранку, якщо зупинила навіть служба військового правопорядку, показали документи і, будь ласка, вирушайте на залізничний вокзал по своїм справам. І куди скаржитись, якщо от завищені ціни досі зберігаються? У нас є така структура, як Держспоживслужба. Були телефони гарячих ліній. Ми, звичайно, завищені ціни зараз на все йдуть, але якщо десь якісь є інциденти, Держспоживслужба, будь ласка, звертайтесь туди з відповідною заявою або зверненням. В іншому все гаразд, хотів би подякувати Збройним силам України, все буде Україна. Дякую, хлопці, що ви тримаєтесь, дякую, що у нас тут затишно, мирно, спокійно, тому все буде Україна, слава Україні!